роки себе відчуває досить впевнено і в суді, і вчора під час засідання, зокрема перед генеральним прокурором стоючи, і враховуючи саме цю позицію, здається, Надія Савченко розраховувала саме на такий результат. Ну так, да, я так теж думаю, тому що, розумієте, тут ситуація така. Якщо відкинути всі конспірологічні якісь теорії, да, то, в принципі, сам психотип Надії такий, що вона є лідером, вона є людиною, яка достатньо впевнена в собі. Більше того, я скажу, що, напевно, після того, що вона побула в полоні, приїхала сюди як кандидат в президенти з величезним рейтингом громадним, з величезним, знаєте, такими амбіціями, з потугами на месіанство, на змінити систему, то я думаю, що вона, в принципі, абсолютно впевнена в тому, що вона говорить. Тобто, це її слова, це її переконання. Це не гра на публіку, це її переконання. Розумієте? От якраз але питання інше. Говорила. Вона говорила за гру, що вона гралася з владою. Так? Ну, вчора то вона не грала. Вчора вона не говорила про гру. Вона говорила серйозно вчора. І на засіданні комітету, і на засіданні Верховної Ради. Там не було гри, там не було про те, що вона грала в СБУ в якісь оперативні ігри. Розумієте? І ситуація така, що, в принципі, я, ну, так би мовити, переконався, що це, в принципі, не гра, що це реально вона хотіла міняти систему. Я бачу, що в неї таке було, знаєте, налаштування міняти систему. А от інструменти зміни системи, да? От які інструменти зміни системи? Думаю, що вона бачила тільки одні. Да, абсолютно точно, що вона бачила тільки одні інструменти. Там мінометом в купол, гранатами в ложу. І там все сьогодні є. На судовому засіданні в Шевченківському розсуді столиці вона сказала, що це повний абсурд, і будь-який військовий, будь-який осудний громадянин, він зрозуміє, що це повна маячня, так сказала Надія Савченко. Розумієте? Зокрема, враховуючи, знову ж таки, свою позицію, що вона в цій історії надрозумна. Розумієте? І вона обвела навколо пальця. Ну, навіщо було обводити когось навколо пальця? Для чого було грати в цю гру? Для чого було говорити про це з Рубаном? Для чого було говорити про це з військовими? Хто кого провокував? Ну, це повністю маячня, розумієте? Я розумію, що там дивна виглядає ситуація, коли два підозрюваних і чотири людини, які, в принципі, працювали як агенти СБУ. Абсолютно дурня, повна. І я теж кажу, що це дурня повна. Але враховуючи те, що, знову ж таки кажу, що вона абсолютно впевнена, що за цим могли б послідувати люди якісь, за цим можна було б знайти людей і таке інше, ну, це видно було по ній. Стосовно провокації, ви досить чітко сказали, але за законом провокація взагалі в будь-якому кодексі, кримінально, вона заборонена. А я ж не кажу, що вона винна, розумієте? Якщо ми говоримо про народного депутата України, неї недоторканність, от що сьогодні з'ясувався факт, що велет насправді слідчі Рубана і Савченко на цих відео з'явилося зовсім-зовсім несподівано. Ні. Але ну, давайте будемо казати, що вона грала на камеру. Тут якась така не... Давайте будемо казати так. Дивіться, без сумніву, вони не могли, слідчі, оперативники, вони не могли оформлювати не, ну, справу, або, скажімо, як вона називається, оперативно-розшукову справу, або негласні слідчі розшукові дії, вони не могли оформляти її на Савченка, тому що, без сумніву, Савченко має там імунітет депутатський, і не можна було проводити певні дії. Але Рубана можна було вести. І коли там з'являється Савченко, зрозуміло, що все це було оформлено на Савченка. Я взагалі підозрюю, що, розумієте, що СБУ про це дізналося від військових і просто-напросто там впало від щастя. Да? Воно отримало по великому рахунку таку справу, подарунок. Представляєте, можна і показати, що високопосадовий зрадник, тут є і заговір, і терористичний акт, і зміна конституційного ладу. Ну, коли в нас СБУ розкривали якісь такі величезні події? А коли ж там побачили, що, в принципі, затягнули купу зброї, ну, тут взагалі щастя впало, там прикуп повністю вийшов для СБУ. Я думаю, що само собою зрозуміло, що вони там працювали не по Савченко, а працювали по Рубану, але зрозуміло, що Савченко били як більярдним шаром, знаєте. Так, 0800-2010, 0800-2070. Номер нашого принтеру, будь ласка, телефонуйте, оператор приймає всі ваші питання, і вони автоматично з'являються тут на столі. Олександр з Тернополя питає, чому ви голосували за зняття недоторканності Савченко? Ну, я вже сказав, на початок нашого ефіру. Я вже сказав. Деякі депутати, от з вашою теж позицією, заходили до зали голосувати лише за зняття недоторканності.
Але потім, після того, як було оприлюднено відео, і Надія за тут справа навіть не відео, а справа в тому, що да, що в принципі в її виступі, коли її виступ був, він просто-напросто переконував, що вона свідомо все це робила. А Бурло робила це провокація, СБУ чи ні, це розбирається суд. Ми ж не дали Юлії Тимошенко дуже цікава, і вона була сьогодні озвучена в Верховній Раді. Юлія Тимошенко сказала, що вона була у закордонному відрядженні, вона вчора не могла голосувати, але якби вона була, вона б голосувала лише за зняття недоторканності з Надії Савченко і не голосувала по іншим поданням. При цьому досить чітко Юлія Володимирівна натякнула, що шкодує про те, коли Надія Савченко повернулася з російського полону, що не наполягала на її реабілітації психологічній. І тим, чи не здається вам, що тим Юлія Тимошенко підкреслила всі ці думки Антона Геращенка і ряду інших депутатів, які і генерального прокурора, які хочуть примусово перевірити психічний і психологічний стан Савченко. Я розмовляв з Савченко не один раз. Я скажу, ви розумієте, я не буду оцінювати, я не доктор, не психіатр. Але Тимошенко... Щоб на цьому наполягати. Я розмовляв декілька разів. Мені здається, що Надія абсолютно свідомо робить те, що вона робить, розумієте? Але я знову ж таки кажу, що є таке у людини відчуття, коли вона бере на себе дуже високу ношу, да? Або, скажімо так, відчуття месіанства, що вона прийшла в цей світ його змінити. От, на жаль, я це теж відчував. Зараз говорити словами Тетяни Чорногол, яка не виступала і говорила теж про місіанство. Ні, це про половину, слухайте, я давно про це говорив, так що без Тетяни Чорногол не треба мене... Ні, я не в якому разі вийшов. У нас є голосування для наших людей. Ми питаємо у вас про політичне майбутнє Надії Савченко. До речі, про політичне майбутнє, я впевнений, що воно є. Ну от зараз і у вас я про це запитаю. 0800 20 50 21, якщо так, воно є. 0800 20 50 22, якщо немає. У нас є прямий номер, лінія безкоштовна, 0800 20 50 20. Добрий вечір. Ви в ефірі NewsOne. Скажіть, будь ласка, свою позицію. Нагадаю, що Віктор Чумак, народний депутат позафракційної студії NewsOne. Що скажете по темі Савченко або будь-яке інше питання маєте можливість поставити? Добрий вечір. Добрий вечір. Звуть мене Микола, я з Києва. Так, вітаємо вас. Хотів би з паном генералом сказати. Будь ласка. Ведучий трошки молодий, а пан генерал мого возраста. Якщо ви пам'ятаєте, колись в Союзі був такий фільм, називався він «Трест». Як? В двох словах. В двох словах. Дзержинський, Меншицький і Савінков. Як вони хотіли витягнути Савінкова з-за кордону, сюди, в Росію. Значить, в Росії був созданий чекістами така організація «Трест». Савінков боявся їхати в Росію. Тож склад характера, як авантюрист, боявся. Значить, приїжджали емісари, вони їм показували тут, що от у нас воєнний комбриги, всі, ми тут тільки приїдьмо з тієї, тільки Савінков, і ми тут всі звернемо. Я дивлюся по всіх цих розкладах, це наші СБУ зробили той же самий «Трест». Той самий «Трест» для оцих двох, для одного так, Наполеона. Пане Миколо, тут якраз таки Луценко звинувачує, що він «Трест» передивився останній час. Тому і питання лише у тому, що кінематограф досить часто, українська влада згадує, коментуючи ту чи іншу подію. Пане Вікторе. Ні, я хочу відповісти, пане Миколо. Я з вами згоден. Тут, розумієте, тут була подача з однієї або з іншої сторони, а потім все так пішло, як ви розказуєте, як в кінофільму. Да, дійсно, так могло і бути. Коли військові стали підігрувати настроєм Савченка і Рубана, воно пішло за такою логікою, за таким сценарієм, як ви говорили про «Трест». Я з вами абсолютно повністю згоден. Так, і ще один дзвінок, 0800 20 50 20, добрий вечір. Ви у прямому ефірі NewsOne, можете поставити своє питання. Що думаєте про долю Надії Савченко, політичну долю в Україні, чи є вона, чи немає? Вітаємо вас. Алло, це я? Так, це ви, будь ласка, говоріть, представтеся лише. Ну, от я дивився оцей цирк про Надію Савченко. І я так думаю, що все-таки буде вона президентом. Хоч там усі наміряються йти на вибори, ну, нічого в них не вийде. Тому що вона веде правильну політику і не боїться нікого. І то, що в Верховній Раді, що там знаходиться, все це правда, що вона сказала. Так, ми почули вас, дякуємо. Віктор Васильович, вам
відомо про те, що, в принципі, і ви теж в цьому берете участь, великі політичні баталії вже розпочалися, велика політична гра перед великими виборами. Верховна Рада, президент України, все це майже одночасно, і якраз таки фактор політтехнологічний тут спрацьовує в першу чергу. От що Савченко в цьому? Якщо ми говоримо про політичне використання надії, то для чого, якщо ми про Банкову, для кого, проти кого? Ну, дивіться, те, що її сьогодні арештували на 2 місяці, да, це не значить, що, в принципі, вона не вийде звідси. Я тут з паном згодним тільки з тим, що, або з вами згоден з тим, що надія буде використана на виборах, це 100%, як на мене. І я сьогодні про це написав. Тому що, розумієте, не використовувати таку потужну там кулю, яка є, знаєте, без центру тяжіння, яка може барататися і літати куди хоче, як хоче, і збивати кого хоче. Ну, це глупо, щоб не використовувати його. Питання в тому, що вона може бути використана на президентських виборах, вона може стати абсолютно спокійно кандидатом в президенти, якщо не буде до цього вироку якогось, який не буде там законної сили, вона абсолютно може піти на вибори і бути кандидатом в президенти. Більше того, від того можуть потерпати достатньо велика кількість кандидатів, які, в принципі, будуть боротися на її ж такому ж самому полі. Це не значить, що вона буде боротися там, наприклад, з якимось там національними там кандидатами, національно-радикальними кандидатами. Там є достатньо... Вашу думку, чи електорат може відтяпати надію? Ну, частково Юлію Тимошенко, бо вона буде бити по Юлію Тимошенко і репутаційно, і по електорату. Частково, скажімо, це електорат людей, знаєте, абсолютно незадоволених владою, але патерналістів, то які на сьогоднішній день там підтримують десь Рабіновича, Капліна, Києву, от такі от люди, які там народники теж будуть. Народники такі. Так, да, так. Да. От частково буде цей електорат теж відбирати і забирати. Я думаю, що вона точно буде використана на цьому полі. Нагадаємо, що Надія Савченко затримана до 20 травня цього року, 50-х цих 2 пленарних тижнів, зокрема, щоб відмітили позитивного, ну і, звісно таки, не без негативу. Ну, дивіться, те, що, по-перше, я не оцінюю результативність Ради по кількості прийнятих законів. Я оцінюю результативність діяльності Ради по якості. Тому що купу законів приймається, які потім приходиться перероблювати. Купа законів приймається, те, що і як вони приймаються, в який спосіб вони приймаються, їх потім приходиться перероблювати. Тобто спосіб скороченої процедури, коли ніхто нічого не чує, про що голосує, коли ніхто не знає, за що голосує, тому що там не дається можливості навіть всіми законами, проектами ознайомитися. Кожний закон повинен ретельно виписуватися і ретельно обговорюватися. Кожний закон, кожна запята і точка, і буква в законі повинна виважена бути. Тому те, що Рада працює продуктивно і приймає 50-150 законів за, там, скажімо, за свою парламентську там одну сесію, да, це дуже погано, тому що в нормальних країнах приймають там десяток, два десятка, але йде дебати навколо законів для того, щоб, в принципі, кожна людина, на яку цей закон буде розповсюджуватися, кожна людина, яка зацікавлена, чітко і зрозуміло знала, які наслідки будуть прийняття цього закону. Ви сьогодні казали, я Рада прийняла зміни до КПК. От ви тільки що сказали. Так. Ура! Ура! Ну, тепер, ми виправили тепер те... слідчі не будуть їздити з Білої церкви до Києва. А чого вони їздять? Ви запитаєте, а чому вони стали їздити з Білої церкви до Києва? Прийняли недолугий закон. Певно. Правильно. Тому що коли приймалися закони, коли приймалися зміни в процесуальні кодекси, просто-напросто гамузом зібрали всі поправки, які були відхилені, і проголосували їх, і ніхто навіть не побачив про ті недолугі речі, які були в тому проєкті законів. А зараз приходить виправляти. Але ж його не повністю не виправили. Не виправлені процесуальні сроки проведення розслідування. Це дуже багато проблем залишається, і дуже багато проблем на сьогоднішній день ще є в цих. То що ви хочете сказати? Що давайте будемо пекти пиріжки в Верховній Раді, да, там, як закони, як пиріжки, виганяти їх з Верховної Ради контейнером, або на конвеєрі, верніше, або ми будемо обговорювати. Для чого парламент існує у світі? Якраз для того, щоб обговорювати, що приймається, а не просто приймати і голосувати, і тиснути кнопку. Віктор Васильович, ну, буквально вчора
коли голосували по Надії Савченко, зняття недоторканності і так далі, був ще один законопроект, дуже важливий для євроспільноти і для борців з корупцією. Ну, для вас. Ви ж борець з корупцією, в першу чергу. Ви ж... Ні, я вважаю, що я нормальна людина. Я просто не люблю корупцію, тому, в принципі, те, що я роблю, я повинен робити кожна людина. От Сергій Лещенко, з яким ви віталися буквально декілька хвилин тому, сказав, що це, ну, так знаєте, описуючи всю цю вчорашню історію, це майже злочин. Ну, тобто, влада показала своє обличчя. Сумнів. Що після зняття недоторканності, арешту і затримання Надії Савченко не вистачило голосів на правки стосовно корупційних законів, так, яких вимагає, прийняття яких вимагає євроспільнота. Це декларації активістів, зокрема громадських організацій і так далі. Дивіться, чому не проголосували? Парубій закликав. Щоб я просто написав, розказав людям, чому потрібні такі декларації, чому не потрібні такі декларації, щоб вони розуміли. То здавалось би, всі повинні декларувати своє майно. Це ж нормально, правда? Всі повинні щось декларувати. В всьому світі щось декларують. Але є різні декларації. Тобто і різні категорії людей декларують в усьому світі по-різному. Ну, всі повинні декларувати сплату податків. Всі, абсолютно. Ви декларуєте, ваша дружина, всі люди декларують сплату податків. Це нормально. Але державні службовці, чиновники і політики повинні декларувати набагато більше. Вони повинні декларувати не тільки свої податки, а вони повинні декларувати своє майно, доходи, розходи. Для того, для чого? Для того, щоб була можливість проконтролювати, а не маючи там незаконного збагачення. Чому? Тому що всі ці чиновники, політики, службовці, вони мають допуск або можуть розподіляти державний бюджет. Дайте, наші з вами гроші. Ви в цьому році вже задекларували свій будинок? Давно. Я не в цьому році декларував свій будинок. Будинок я задекларував. Раніше ви не декларували, тому що ви ж його будували власноруч? Ні, чому? З 15-го року він задекларований. Я просто уточнюю. Задекларований. Я його задекларував в 15-му році. Так, а що робити тепер? Як і от тепер дивіться ситуацію. Це зробили, в принципі, під тиском громадянського суспільства. Рада минулого скликання 14-го року прийняла це. Ця рада просто-напросто, коли зрозуміла, що тепер все суспільство... Частина клептократів, зрозуміло. Все суспільство буде контролювати їхні доходи, розходи, майно. От, знаєте, навіть деякі не знають, скільки вони там отримують зарплату і скільки вони втрачають гроші. Коли вони це зрозуміли, вони просто помстилися і сказали, тепер всі громадські активісти, які працюють з міжнародними донорами і грантами, повинні теж декларувати все те ж саме. Але питання в іншому. Ці ж люди не можуть бути звинувачені в незаконному збагаченні, тому що в них немає доходів з бюджету. Це просто-напросто мілка помста. Але ця мілка помста привела до наступних наслідків. Люди не вміють рахувати наслідки прийняття відповідних законів. Отакі можуть бути наслідки. А ми вже, абсолютно точно, в вересні місяці це може стати питанням, яке буде розглядатися Радою Європи щодо продовження або скасування безвізу. Разом з питанням верифікації, автоматичної верифікації електронних декларацій, це може стати питанням щодо скасування безвізу в країні. От це люди не могли зрозуміти, що це буде, може бути таким наслідком. Більше того, я вже не кажу про репутацію. Тому що репутація через це впала держави до нуля. Репутація президента взагалі десь там валяється під забором. Тому що по великому рахунку він 10 разів сказав всім європейцям, що ні, ми зробили помилку, ми її виправимо. Його фракція, фракція Народного фронту, більшість не дала голосів і цю помилку не виправляє. Оце називається репутаційні втрати, які набагато страшніші політичні. Ще одна репутаційна втрата, і якщо не буде вона виправлена, ця помилка, то певно, знову ж таки, буде багато питань з Європи. Це створення антикорупційного суду. Так. Віталій з Каменського питає, коли буде создан антикорупційний суд. Два пленарні тижні пройшли, мільйон правок, здається. Ні, там не мільйон, там мільйон? Їх не так багато. Да. А там... чому тоді не приймається? Там, ну, здрасте, їх потрібно спочатку згрупувати. Так же теж, я знову ж кажу, що, значить, що таке, а чому не приймається? Ні, давайте зараз... Та ж ні, ми пам'ятаємо, коли 2000 правок в законопроекті. Ну, так, все одно їх готувати, так. Треба хоча б згрупувати ці правки. Ну, тобто там критичні правки. А? Там критичні правки, які потребують вивчення досконалого. Ні, там є, в принципі, група правок, які подавали різні народні депутати, але ми повністю їх подали скоординовано, які повністю відповідають рекомендаціям МВФ, рекомендаціям Європейського Союзу, наших донорів, партнерів і такі Венеціанської комісії повністю. Тобто ми можемо цей закон виправити і зробити таким, який рекомендують зробити міжнародники, да? Наші міжнародні партнери. Виникає питання, а чи в цьому зацікавлена влада? Як на мене, ні.
Владу, буде... ви кого зараз маєте на увазі? Я ну, маю на увазі президента, я маю на увазі більшість, я маю на увазі уряд, я маю на увазі генерального прокурора і таке інше. Тобто влада, яка особиться по прізвищам Порошенка, Луценка, ну, Гройсман. Може... Зрозуміло, справа в тому, що президентський же ж законопроект. Абсолютно точно, який не відповідає рекомендаціям Міжнародного валютного фонду і всім іншим, там, Венеціанської комісії, фонду і всім іншим. Ми його можемо витягнути, але питання, чи витягнемо ми його. А чому? Тому що ці правки, знову ж, треба голосувати в залі. Кожну правку треба проголосувати за те, щоб вона стала частиною тіла закону. А якщо їх будуть ставити на підтвердження за процедурою другого читання, а в залі не буде сидіти фракція президента і Народного фронту, голосів не буде. І правки знову не проголосують. І знову не хватить голосів, як за цей закон щодо активістів, знову не хватить голосів і за закон про антикорупційний суд. І я про це кажу кожен раз. Не хватить голосів за нормальну редакцію закону про антикорупційний суд. І все почнеться спочатку. Все почнеться спочатку. Цей закон знову ляже репутаційною плямою. Вони знову скажуть, що ви знову обманюєте всіх наших європейських партнерів і все таке інше. Все почнеться спочатку. Хто переможе, на вашу думку? Я думаю, що переможе все-таки українське суспільство, українці переможуть. Ну, влада депутати, не вічна. Які будуть голосувати. Влада не вічна, зрозумієте, влада не вічна. І ця влада піде, як і минула, пішла, і переможе, і все буде нормально. Але, ну, трохи помучаємося, ще рік помучаємося, не біда. А, ну, от, просто повертаючись до питання Віталія Скамицького, коли буде створено антикорупційний суд? Ну, я, пане Віталію, я не песиміст, не оптиміст, я реаліст, я думаю, що до виборів президента він створений не буде.